беседа о национализме. Тема такая, что хотелось бы мне как-нибудь спросить вот у тех людей, которые разжигают тему национализма, в чем заключается сам национализм? Ведь он должен прежде всего основываться на заповедях Божьих. И все то хорошее, что есть в народе, надо предлагать людям добровольно, да так предлагать, чтобы им понравилось, чтобы не было никакого насилия. Вот. И люди с удовольствием воспримут то, что ты хочешь им показать, если это будет действительно достойно, интересно. Вот. А национализм, основанный только лишь на раздорах, для того, чтобы людей разъединить и поссорить, это плохо. Хотелось бы зайти к депутатам и спросить, который час? Они бы посмотрели на часы, а там был бы какой-нибудь Роллинг или Сейко, или Ориент. Дорогие, в общем, часы, но не украинского производства. Машины, на которых ездят, тоже не украинские. Техника вся бытовая, которая дома находится, тоже не украинская. Костюмы не украинские. Во что одеваются жены, посмотреть, тоже не украинская. Вот. Так в чем же тогда заключается национализм? Что мы рекламируем? Чего мы ждем? А если только раздоров, так это плохой национализм. Вот, и поэтому у меня такой и стих родился на украинском языке. «И хто ж такий націоналіст? Його любов так обійняла до своєї хати, до села, до тих людей, що обікрали, коханням лине жебреня. Створив нарешті всі умови, щоб вийти з кризи майбуття, господар добрий, що виносить з крини брухт безбожія. Я думав, жив націоналіст, стійкий у вірі і плечист, но польська шляхта ще не спала, коли скайпше прошепотіла, підняла ріг своєї культури на схилах сивого Дніпра, і знов печеться клята доля на Україні козака. Тепер ми стали божевільні від всього в світі, від ума створив умови європейські для цього клятого хохла. У найми, як голодні біди, розкривши рота в москаля, я би утік з своєї країни, чи до Канади, чи Кремля. Збираю знов свої валізи, бувайте жив, націоналіст. Шукати ліпшої неволі, ніж жити там, де я родився. Ну і тепер те обстоятельства, которые сложились, как бы долго ждали и хранили канадские диаспоры, наши традиции, культуру нашу. Вот. Казалось бы, вот уже вільна Україна, вот вертайтесь сюда на нашу рідну землю, відновлюйте все так, як ви хотіли. Але ж ніхто сюди не їде, а навпаки створили такі умови, що люди покидають Україну і їдуть у найми. Пахло грозою на Україні тобі, немовля. Замість того, щоб ніжно уклонитись тим рукам, що зігріта земля, тим рукам, що зігріта земля. Боже, милосердий, дай я полечу птахом сизокрилим землю обійму. Де ще є країна щирого тепла, рідна і кохана, ненько ти моя? Де ще є країна щирого тепла, кохана, ненько ти моя? М-м-м-м.
загрози. Легковажна дитяча душа не на схід, а на захід сьогодні відлітає дівоча краса. Відлітає дівоча краса. Боже, милосердий, дай я полечу тих дітей заблудших додому поверну. Щоб цвіла країна вічного тепла, рідна і кохана, неніко ти моя. Щоб цвіла країна вічного тепла, рідна і кохана, неніко ти моя. Аж затихли гаї голосисті. Батьківщина моя дорога, без мене підросли мої діти, рідна мати мене ледь впізна, рідна мати мене ледь впізна. Боже, милосердий, дай я полечу з заходу до сходу, пригорну дружину матері скажу, де ще я країну кращу віднайду. Пригорну дружину матері скажу, де ще я країну кращу віднайду. І проміння живить майбуття. Тут я бачив схід сонця великий і культури великого дня. І культури великого дня. Боже, милосердий, всіх нас просвіти, святу Україну до себе поверни. Щоб цвіла країна вічного тепла, рідна і кохана, ненько ти моя. Щоб цвіла країна вічного тепла, рідна і кохана, ненько ти моя. Україно, батьківщино, Україно. А перерывчик какой-то делаешь, чтобы я сообразил.